сонячної Іспанії та Португалії. Розкіш Арабських Еміратів та екзотика Таїланду. Середземноморські продукти Туреччини та мори Єгипту від українського туроператора «Ідріска Тур». Любителям гірських лиж, вершини Антори та Улудагу. Гарантовані місця на новорічні свята. Обирайте свій відпочинок за телефоном 0800 301 1080 та на сайті idriska-tour.com. Дрезден – столиця Саксонії. Він розташований на річці Ельбі, за 20 кілометрів від Чехії. Автобус – найшвидший наземний транспорт. Поїздка обійдеться в 50-60 євро і триватиме 24 години. А найдешевший авіаперельот коштує близько 110 євро. Ще 30 доведеться віддати, щоб дістатися до міста. Адже прямого рейсу з Києва туди немає. Якщо не любите гаяти часу, обирайте літак. Коли хочете зекономити – автобус. Якщо ж бажаєте помилуватися краєвидами – поїзд, але через Берлін. Дрезден відомий у всьому світі передусім саксонською порцеляною, а також знаменитою картиною-галереєю. Її справжня назва – «Старі майстри». Саме там розташована Сикстинська Мадонна. Готелі у місті, як і у всій Німеччині, відрізняються бездоганною чистотою та обслуговуванням. Вам доведеться заплатити за номер від 46 до 200 євро. Що замовити на обід у Дрездені? Головна німецька страва – численні ковбаски, сосиски і сердельки. Але щоб ви не їли, пити обов'язково слід національний напій – пиво. Любов до нього така велика, що німці примудрилися додати його навіть у суп. За обід віддасте від 10 до 30 євро. Заблукати у Дрездені неможливо. Старе місто дуже компактне і розташоване навколо театральної площі з оперою в центрі. Зліва – цвінгер із різноманітними колекціями. З правого боку – резиденція саксонської правлячої династії Веттенів. А вздовж Ельби – траса Брюля, яку називають «балконом Європи». Міський транспорт – це автобуси, трамваї, електрички, пароплавчики, пароми та фунікулери. Квитки продають не до конкретної станції, а в межах зон. Розібратися допоможуть інформаційні щити біля кас. Одна поїздка, одна зона близько години, коштує майже 2 євро. Штраф за безкоштовний проїзд – 60 марок. Околиці Дрездена часто називають саксонською Швейцарією. Неподалік від міста розташований мисливський замок Морцібург і розкішний палац Пільніц.